народження – це завжди весело. Торт, подарунки, привітання. А журналістка Настя Садома в день народження ще й підготувала репортаж про своїх друзів. На мій погляд, вийшло дуже цікаво. Мені часто доводиться зустрічатися з відомими особистостями та брати у них інтерв'ю. Тому я подумала, а чому б мені не розповісти про своїх друзів? Адже вони дуже різнобічні і цікаві люди. Багато чим захоплюються і добре знають, що для того, щоб чогось в житті досягти, починати треба з дитинства. А тут якраз з'явилася чудова можливість зібрати їх разом. Дуже приємна та очікувана. Сьогодні я хочу розповісти вам про своїх друзів. Тим більше є чудова нагода зібрати їх всіх разом. Мій день народження. Відсвяткувати день народження я вирішила там, де проводжу більшу частину свого життя. На телебаченні. Но прекрасней всех кино, кто в этот мир попал, навеки счастлив стал. Фильм, фильм, фильм. Ну що ж, давайте знайомитися. І почну я зі своєї найкращої подруги. Її звати Софія. Дружимо ми давно, ще з дитячого садочка. Софія відмінно навчається, грає в теніс, а ще вона добре знає англійську мову. Где-то начал ее учить 4-5 лет. Як ти думаєш, як це тобі знадобиться в житті? Ну, я считаю, что, ну, если я буду поступать на какие-то профессии, английский язык очень требовательный в многих профессиях, например, даже программист. Надо знать английский, ну, чтобы уметь писать программы, общаться с начальством. Может быть, если я пойду на доктора, то может быть такое, что приедет пациент из какой-то другой страны, и он будет уметь разговаривать на английском. З Богданом ми також добрі друзі. Тільки бачу я його тепер рідко, бо минулого року перейшла до іншої школи. Я тебе давно не бачила. Розкажи про свої справи. У мене все добре, а в тебе як? Теж. А як справи в 46-й гімназії? Дуже добре. Виграли по футболу, на друге місце, правда, поступили. Гешкам. Чим ти захоплюєшся? Футболом. Дивитися не люблю, люблю грати. Більшість гостей на дні народження – мої однокласники. Навчаємося ми в одній з найкращих шкіл міста – Харківському фізико-математичному ліцеї номер 27. Сашко любить математику і захоплюється спортом. Я влікаюсь баскетболом, тому що я не дуже не люблю сидіти вдома і сидіти в комп'ютері, тому що це дуже скучно. І якщо там довго сидіти, то здоровим не встанеш. Єгор у свої 12 років керує справжнім тепловозом. Він машиніст на малій південній залізниці. Перший рік там учать, наприклад, там сцеплять поїзда або провідником. Другий рік – помічник машиніста або там стрілочник. А третій рік – вже машиніст йде. От я на третій рік вже здав, ну і машиністом став. За тобою тисяча пасажирів, за яких ти відповідаєш. Так що відповідальна робота дуже складна. Я волнуюсь тоді, коли, наприклад, набираєш скорість, там, ну, і боїшся, що ти не зможеш вовремя затормозити, от це більше всього волнує. Або коли там, наприклад, опасна кривая, ти теж там затормозити дуже складно. Льоша навчається в музичній школі та грає на фортепіано. А який твій улюблений композитор? Мені подобається Бах, Моцарт. А чому? Ну, Бах пише, обычно Бах пише такі, как бы, произведения духовные. И Моцарт тоже пишет. Моцарт пишет и
и какие-то веселые, задорные, и грустные там, или вальс еще. Марк любит фантастику та фэнтезі. Яка саме книжка тобі більше всього нам подобається? Книга Рея Бредбері «150 градусів по Фаренгейту». Чим вона тобі подобається? Тим, що в ній є смисл. Який? То, що якщо людина перестає читати, він перестає думати. Кирил хоче стати прикордонником. Я хочу бути воїном і захищати мирних жителів і родину. А чому? Потому что мой папа был именно пограничником, поэтому мне хочется повторить его подвиг и профессию. Ты уже готовишься до того, чтобы стать військовим? Да, я подтягиваюсь и делаю зарядку. Именно поэтому я горжусь своим папой, потому что он меня заставляет, и он для меня как пример. Тая мріє вивчити багато іноземних мов та отримати гарну освіту. Когда я училась в своей школе, я была отличницей по математике, и мне хотелось достичь чего-то более нового, и поэтому я перешла в 27-й лицей. Мне нравится английский язык, и не только, я хочу выучить много разных языков. Я немножко начинаю заниматься немецким. А про что ты мечтаешь? У меня есть заветная мечта после учебы поехать за границу учиться. Я, звичайно, ще не телезірка, ну хіба що маленька. Маленька зірочка. Але наша програма вже має багато відданих глядачів. І так приємно бачити їх на дні народження. Поздравляю з днем Марину і желаю настроєння сладкого, душистого, как солнышко у чистого. Пусть прогонит яркий луч череду печальных туч. А еще желаю Насте в рифму много-много счастья. Желаю тебе счастья, здоровья, все самое-самое наилучшее. Только чтобы можно было желать любимой подруге. И чтобы у тебя были оценки хорошие, и чтобы тебя учителя любили. С днем рождения поздравляю. Настя, желаю тебе счастья, радости, чтобы все у тебя было хорошо, чтобы у тебя были хорошие дети. И вообще, чтобы ты была счастлива по жизни. Поздравляем! Поздравляем!